Ну що ж, друзі, гурт, який скоро витіснить і Ріану, і Брітні Спірс, і Бійонсе, і в принципі всіх з Європи, тому що це майбутнє нашої країни. Світ Кульбаби сьогодні на студії. Світ Кульбаби! Слухаємо. Василь, так. Роман, Андрій, Ігор. Ой, Ігор і Андрій. Правильно, вибачте. Класно. Хлопці, ви з'явилися не так давно, наскільки я знаю. Ви самі з Івано-Франківська в 2009 році перемогли на конкурсі «Червона рута» в номінації «Рок-музика». І той стиль, в якому ви співаєте, називається «Західноукраїнський шансон». Ну, як це розумієте? Ви так називаєте його? Ну, в принципі, так, да, так зараз останнім часом нас почав народ називати. Ми зразу собі знайшли такий стиль музики. Ага. І, ну, в принципі, народ сам назвав. Як
яку ми музику граємо. Тому ми взагалі грали якби етно-рок, але почався така фішка, вийшла, що західноукраїнський шансон. Слухайте, а правда, що назва гурту з'явилася у вісні, як Менделєєву з'явилася його таблиця? Так, так, так. Серйозно? Так. А якось довго роздумували, шукали назву для гурту, чи одразу так от хоп і все? Ну, справа в тому, що коли ми тільки зібралися, хотіли організувати щось так. таке цікаве, то дуже такий був великий перелік, список назв. І в результаті потім раз і мені приснилось, ну, я прийшов до пацанів, кажу, хлопці, давайте цвіткуль баби. Все так просто. Пацани, давай цвіткуль баби. Слухайте, а до вас ж зараз вийшов дебютний альбом, називається це «Рижа», як ми чули. Ну, і пісня «Рижа з Парижа», так розумієте, це сингл цього альбому. Хочемо зробити вам такий подарок. Цвіткуль баби. Випустив отакий. Давайте покажемо. Так, показуємо. Красиво, «Цвіткуль баби», «Цвіткуль баби», «Рижа». Альбом називається «Рижа», так як наш перший дебютний альбом, і так як ми випустили недавно і зняли відеокліп на нього, тому ми презентуємо. Всі пісні авторські? Так, звичайно, «Цвіткуль баби». Хлопці, а може тоді іще якийсь приспів? Ви так запалюєте прямо так. Західноукраїнський шансон. Західноукраїнський шансон. Давайте одразу так, гоп. Ну, я думаю, що, напевно, ми що, Катерину? З Катерину, давай. Друзі, слухайте українське, підтримуйте. Мені подобається назви. Або Катерина, або Рижа. Все. Правильно, що тут? Я ж послухав, що дійсно «Цвіткуль баби» це, сподіваємося, в майбутнє популярний гурт, а зараз просто запальна музика. Повернеться на завтра вже буде середа, Слава Соломка. Так, на жаль, буде. Має змусити поїхати, і я скажу, чому Славу Соломку замінила на Дантеса. А це саме завтра, і стане нашим співведучим. До Дантеса? А також ми дізнаємося, чому варто